Дональд Трамп став офіційно кандидатом у президенти США від республіканців. Для цього він здобув достатню кількість голосів делегатів, зазначили в CNN. Екс-президент США прибув на з'їзд партії з перев'язаним вухом. Це його перша проява на публіці після замаху. На арені політик перебував разом із своїм соратником, сенатором від штату Огайо Джей Ді Венсом. Нагадаю, 13 липня під час виступу Трампа в Пенсильванії відкрили вогонь. Пізніше стало відомо, що куля пробила верхню частину вуха політика. Стрільця ліквідували, є загиблий та поранені.